Надзвичайно складним назвав своє рішення перейти в уряд тепер уже колишній мер Вінниці Володимир Гройсман. Сьогодні у нього перший робочий день на посаді віце-прем'єра та міністра із регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Його він провів у рідному місті. Поряд з іншими справами зустрівся із журналістами, розповів про плани на новому робочому місці та запевнив – в душі завжди з вінничанами. Перший робочий день віце-прем'єра Володимир Гройсман провів у Вінниці. Відверто зізнався, рішення для нього складне, та й часу на роздуми не було. Пропозицію перейти в уряд від Арсенія Яценюка отримав в середу ввечері. Погодитись змусила тривога за долю України. Відмовитись, коли ти потрібен, для мене це була б внутрішня зрада. І це була позиція, якою ти просто говориш про те, що моя хата з краю, і на цьому ставиш крапку. Відповідальність взятого на себе рішення Володимир Гройсман усвідомлює. Адже з перших хвилин уряд, в який прийшов, називають командою камікадзе. Втім, запевняє, програвати не звик. На швидкі результати не розраховує, але країна вимагає радикальних змін. Все колись починається і все колись закінчується. Для мене немає значення, скільки я буду працювати на посаді. Для мене посада – ніщо. Для мене це є, перше, виклик необхідності все те, що я маю, весь досвід, в тому числі досвід, який ми напрацювали в Вінниці, поширювати на всю країну і в складний час брати на себе відповідальність. На посаді віце-прем'єра колишньому вінницькому мерові доведеться ламати закостенілу централізовану державну систему. Каже, першочергове завдання – відкрити кисень регіонам, дати свободу прийняття рішень та фінансову незалежність від столиці. Кожне село, кожне місто, кожне селище, кожен регіон має чітко отримати функції повноваження, має отримати систему фінансового забезпечення, я наголошую, систему фінансового забезпечення, і кожна людина в регіоні, люди в регіоні, в кожному регіоні мають визначати пріоритети розвитку і мати можливість розвивати економіку і покращувати життя на територіях безпосередньо там, де вони обрані людьми для того, щоб нести службу. Що ж стосується міста, Володимир Гройсман оптимістичний. Запевняє, воно залишається у надійних руках команди. Забирати її у Київ намірів немає. Обіцяє постійно тримати руку на вінницькому пульсі. Ми створили таку систему, яка дозволить, щоб місто розвивалось, щоб всі ті напрацювання, які є на сьогоднішній день, втілювалися в життя. І я ще раз підкреслюю, я завжди був і залишаюсь з вінничанами. Я не покидаю місто. Місто буде завжди в полі моєго зору. І я думаю, що ні в кого не буде сумніву, що команда буде продовжувати працювати на високому професійному рівні. Тепер вже урядовець Гройсман пообіцяв відмовитись від службової машини і не забирати з Вінниці свою родину. Крім того, налагодити інтернет-зв'язок з земляками, аби ті могли поскаржитись на дії послідовників, а у разі потреби покритикувати його самого як міністра. Оксана Семенова.